Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Російська армія визначила нашу енергетику одним із ключових об'єктів для своїх атак. Обстріли генерації, тобто об'єктів, які виробляють електроенергію, обстріли систем розподілу електроенергії, тобто це лінії електропередач, завдяки яким кожен із нас має вдома світло. З 10 по 20 жовтня в результаті обстрілів пошкоджено понад 400 об'єктів у 16 регіонах нашої країни, серед яких десятки енергетичних об'єктів. Паралельно з цим українські об'єкти енергетики перебувають під постійними кібератаками. Про мету всіх цих атак російські пропагандисти та посадові особи говорять неприховано. Україна, за їхніми словами, має залишитись без води, без світла, без тепла. Наше завдання – цього не допустити. Попри те, що удари по енергетичній інфраструктурі завдаються більше тижня, ситуація залишається важкою, але контрольованою. Ми суттєво збільшили кількість ремонтних бригад, закуплено додаткове обладнання для ремонтів, яке зберігається в надійних місцях. Країни-партнери постійно надають потрібну допомогу. 55 мільйонів доларів виділено США для ремонту та технічного обслуговування газових труб, а також надання електрогенераторів, альтернативних джерел палива для соціальної інфраструктури. 70 мільйонів євро передбачають Нідерланди. Данія допомагає з опалювальним сезоном на Миколаївщині. Маємо попередні домовленості з Норвегією та Великою Британією про постачання газу, особливо в разі критичної потреби взимку. ЄС та Канада так само підключаються до допомоги. Оператори систем розподілу з Бельгії, Польщі, Німеччини, Італії та інших країн надають і передають нашому «Укренерго» генератори, трансформаторне обладнання, проводи, ізолятори для лінії електропередачі, багато іншого обладнання. Передають не лише зараз, але й усі ці місяці, завдяки чому ми можемо швидше відновлювати постачання електроенергії. Всі служби працюють на місцях, робота йде 24/7, обмеження відключення можливі особливо в регіонах з традиційно великим споживанням та в тих, які постраждали від ракетних обстрілів в центральних областях, північно-східних та західних. Але майже усі контрольовані Україною території забезпечені електроенергією. Зараз 99% населених пунктів, де на постійній основі немає світла, це або окуповані території, або населені пункти в безпосередній близькості до зони бойових дій, там, де немає можливостей зробити ремонти. Тому ще раз підкреслюю, енергетики можуть відключати світло на певний час, але це робиться для проведення ремонтів та збалансування роботи нашої енергосистеми. Водночас важливо продовжити економно споживати електроенергію зранку і ввечері, аби запобігти відключенням. Це стосується не тільки населення, але й бізнесу. Вчора українці в вечірні години знизили споживання на 5,4% порівняно з попереднім днем, і це є наша відповідь ворогу, і так потрібно продовжувати. Особливо варто відмітити Чернівецьку, Хмельницьку, Полтавську та Сумську області, де було найбільше зниження споживання. Давайте всією країною продовжувати допомогу нашій енергосистемі та енергетикам, і для цього економно використовувати електроенергію. На жаль, також є очевидним той факт, що російський терор продовжиться. Це стосується не лише енергосистеми, але і об'єктів водопостачання і теплопостачання. Перебої можливі, а тому всі мають бути готові. Зробити запас технічної та питної води, мати теплі речі, батарейки, ліхтарики, павербанки – все це необхідно в цих умовах. Вчора президент України Володимир Зеленський повідомив, що ми спостерігаємо підготовку російських військ до вчинення чергового теракту на території Херсонщини. Мова про те, що росіяни замінували дамбу і агрегати Каховської ГЕС. Цей теракт може призвести до багатьох тисяч жертв і затоплення десятків населених пунктів, тому ми звертаємося до ООН, до ЄС та інших організацій, аби організувати міжнародну моніторингову місію на Каховську ГЕС. У негайному порядку на станцію мають прибути міжнародні спеціалісти разом з українським персоналом. Водночас ми закликали і закликаємо людей з окупованої Херсонщини та інших регіонів негайно виїжджати на неокуповані території України.
Уряд, місцева влада, міжнародні гуманітарні організації готові в цьому допомагати. Так само в цьому контексті уряд сьогодні затвердить постанову, яка полегшить повернення українців, яких депортували до Росії, таких людей сотні тисяч. І ми вже стикалися з ситуаціями, коли українців вивозили без будь-яких документів або потім відбирали їх. Тому ми запускаємо документ посвідчення особи на повернення в Україну. Цей документ зможуть отримати члени родин депортованих людей в Державній міграційній службі. Отримання документу буде можливе і на основі звернення Мінреінтеграції. Оформлення посвідчення буде безкоштовним і здійснюватиметься за 5 робочих днів. Ми будемо робити все, аби допомогти кожному українцю повернутися додому. Ще одна важлива тема, до якої повернуся, яка стосується енергетики. Цього тижня в Україні розпочинається опалювальний сезон. Лікарні, школи та інші соціальні об'єкти вже підключені або під'єднуються до тепла прямо зараз. Житловий фонд так само починають поступово підключати в більшості міст нашої країни. Хочу окремо звернутися до представників місцевої влади з нагадуванням та закликом так само економно підходити до споживання енергоресурсів. Уряд не підвищував тарифи на газ і дав можливість закупити його за пільговою ціною, але це не означає, що за цей газ ніхто не платить. Тому економія, і ще раз економія, електроенергії, газу, тепла – все це важливо для перемоги на енергетичному фронті. Так само, як і важливо сплачувати за комунальні послуги, кожна ваша гривня – це вчасний ремонт, це додаткове обладнання, це можливість постачати світло, воду і тепло в кожну домівку. Уряд не підвищував тарифів, ми не скасовували і не плануємо скасовувати програму субсидій. Розширені програми допомоги переселенцям та тим, хто надав їм прихисток. Тому прохання відповідально підходити до питання сплати комунальних послуг. Уряд також продовжує політику підтримки регіонів та громад. Сьогодні затверджуємо постанову, якою знижується до 0,25% річних кредитна ставка на проекти з термомодернізації адміністративних будівель, шкіл та лікарень. Ми говоримо про програму від Європейського інвестиційного банку в розмірі 300 мільйонів євро, яка була підписана 2 роки тому. Ми переглянули умови і тепер громади фактично отримують можливість майже безвідсоткових позик на відповідні проекти термомодернізації. Це сприятиме зменшенню споживання енергоресурсів у майбутньому. Наостанок маємо ще одне вкрай важливе рішення у сфері освіти. Приймаємо постанову, завдяки якій студенти старших курсів університетів та профтехучилищ, що зараз навчаються на контракті, зможуть перейти на бюджет. Про які категорії студентів йдеться? По-перше, це стосується захисників і захисниць України, учасників бойових дій та їхніх дітей. По-друге, це також буде стосуватись внутрішньопереміщених осіб, які переїхали з громад, що перебувають в окупації або де ведуться активні бойові дії. Всі студенти з цих категорій, які були зараховані на контракт до 2021 року включно, зможуть продовжити навчання за кошти держави. Загалом ми говоримо в цьому році про більш ніж 80 тисяч людей. Цьогоріч держава виділить для відповідного проєкту 363 мільйона гривень. В умовах складної економічної ситуації переселенців, а також підтримки українців, які захищали та захищають Україну, уряд вважає цей проєкт правильним і справедливим рішенням. Боролись, боремось і поборемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава!